Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось модельку NAMI 012 з журнальної серії «Автолегенди вантажівки» під номером 20. Ось така машина. На мене вона, ця моделька, містить таку більшу цінність історичну, ніж модельну. Тому що вона така досить простенька, але просто так цікаво заради історії, щоб знати, які машинки були, моделі. Ось. Зараз давайте подивимось журнальчик коротенько. Ось вантажівки «Автолегенди» номер 20, NAMI 012. Ось така машина. На паровому двигуні. Це паровий вантажний автомобіль, розроблений в СРСР в Науковому автомобільному інституті, скорочено НАМІ, у 1949 році. Двигун автомобіля працював на дровах. Замовниками проєкту були МДБ, по-русски КГБ і ГУЛАГ. Такі автомобілі могли забезпечити безвідходне виробництво, адже лісорубів в Україні вистачало. Радянські табори були вщерть забиті, переповнені в'язнями. Лісів рубали багато, треба було це все перевозити. Паливо було безкоштовне. Цей автомобіль розроблявся як серійний, але було випущено всього 3 автомобілі. Ця вантажівка випускалась на базі ЯЗ-200, що був в попередньому огляді. Ось. Максимальна швидкість була 42 км за годину. Ось такі вантажівки. Ще вона має більш історичну таку цінність. Тут різні технічні дані. Ось такі машинки. Ну, наступний обіцяють ГАЗ-3309. Я також думаю його брати. Як появиться, будемо робити огляд. Зараз подивимось на NAMI. Вона запакована в такій коробочці. Простенький, як завжди, як всі модельки. Ось. Давайте її дістанемо. Ось така машинка, рама така як в ЯЗ-200, копія, кузов такий самий, все таке саме, тільки звичайно перероблена кабіна, стоїть паровий двигун, ось тут газовивідна система, ну, вихід для пари, як комин в будинку, це такий своєрідний комин, сюди виходить пара. Ось такий цікавий автомобіль. Фари окремі детальки, щітки лобового скла також окремі. Тут є напис NAMI, значок. Ось.
ручки на кабіні профарбовані в дверях. Тут вентиляційна решітка, просто імітація. Вгорі на кабіні ще тут два якісь люки є. Салон видно погано. Значить, тут кермо посередині кабіни, не з краю, не з лівого боку, а посередині, бачу. Щось там є на панелі приладів, але дуже погано видно, тому що віконця маленькі в дверках. Та й лобове скло якесь дуже вузеньке тут. Погано видно. Ось сидіння чорні, все там чорне всередині. Ось тут кузов. Ззаду також тільки один стовп. Імітація номерного знаку пише на мій. Ззаду тут фаркоп є. Ось. Знизу все таке саме, як в ЯЗу, тільки звичайно тут двигуна знизу нема. Тому що двигун ззаду кабіни. Тут тільки видно коробку передач, кардан, задній міст, алюмінієві камери повітряні, запасне колесо ось тут знизу, запаска. І напис Де Агостіні, намій 0,12, масштаб 1 до 43. По 43 Made in China. Адресори ще спереду видно. Кожне колесо кріпиться переднє окремо. Ось тут поперечна тяга. Такі досить простенькі. Але зато заради історичної такої, сказати так, інформації. Ось. Це буде така моделька. Давайте подивимось ближче її. Сьогодні на огляді у нас була моделька з журнальної серії «Автолегенди вантажівки» номер 20.
на мій 012. До зустрічі.